грайда 7-0 вже. Вже 7-0, короче, чого. Ми трошки тобою не встигли. Да, ми трошки попекали. Ну, у нас, в принципі, надіємося ще 6-0. Але ми вам приоткроємо тайну зараз рано. Візьмуть юбдеймінги. Остається Тарантіно з Клинтом. Гравець команди Take That, дає мінус Мікро і Сменті його розмінував. Ну, ви поняли, коротше, що він з ним зробив. Ну да, 7-0. Трошки ми з тобою. Да, там пішло фаст Б, я думаю, буде, да, буде фаст Б. Ні, зіскочили, побачили дим, щось запустили. Ні, виходять, тут дає мінус на що. Нітро. Ну, коротше, 2 в 2 розмінялися, стоїться 3 в 3. Прийшов один, всі самі усталися, о боже. Все, їм хана. От в чому вся проблема? Одного запустили, а двоє стоять і чекають. На що вони чекають, непонятно. От все, збрили тих по-другому. Смисл? Да, 108. Смисл було стояти там і чекати, бо знати, кого то я, да, так, без поняття. Взагалі. Такі, ну, не знаю, такі моменти. Зразу видно, що команда, ну, як сказати, без тренувань, без нічого. Там навіть непонятно, чи знає руку куди, там пану просто чат пишуть, типа я А, я Б, і все. Зараз у нас приєднається Хаго. Я буду грати за гейминг на турнірі. Думаю, можливо, завтра будемо грати так в ігри. Ну, я думаю, сірі, типа так, 9, 7, 9, ну, десь так приблизно, якщо думаю. Будемо дивитися по командах, типу, якому буде підходити, і так будемо ще більш-менш підстраюватися під них. От, кстати, Хаго зайшов. Привіт. Здрасте, здрасте. Хаго, хочу тебе спитати, як ти, типу, готовий грати за гейминг на турнірі? Як тобі сьогоднішні ігри, ігроки? Та нічого так. Нормально грає, да? Десь не хаптовий, ну я не думаю, що він тут все зробить, тим більше вже знають, де він. Дав флешку, типу, пуля з 5 минут, він дав флешку. Розмінували, але так, але розмінували, пен. Хаго, ти вже дивився сьогодні Dust 2 ігру? Трохи дивився, та нормально вроді U-Gaming тащили. А що скажеш на що Take That? Видно, пацани не зібрані, ні тупо грають міксом. Але мені кажеться, що ти де, вони, знаєш, як бояться, короте. Не на постой тусуються зразу, а то хтось сказав одного, побачив, зразу двоє перетягнулися ці. Ну да, непонятно куди. Скілу грають. Ну, в принципі, і скілу там особо актуально. Тут без шансів, 10-0, я так поняв, Take That просто здалися і все, і відіграють просто свою карту. Ми б'єте, пацани, ми б'єте. Пацани вас ще ребята. Ну, бляха, збліться, ви ж маг'єте. Дайте люлей, тут гру покажіть. Там треба такого настрою правильно в команді. Вбивають.
Я так понял, что там они либо сидят на твин спику и там кто-то их там что-то а вы забирали там проверяли. Что такое? Або вони просто, не знаю, там сидять, там один, короче, борт схалає однією рукою, другою грає. Там другий ще з знати, де по телефоні говорить. Ну, взагалі не розумію зараз, як вони грають. А наскільки приблизно за 3 ігри будуть? Це по 15 минут і габел. Ну десь, от, в принципі, як я і казав, по одному просто відстрілюють. Вони ж навіть ні одного мінуса в раунді не робили. Там печальна історія. І все. Дивимося, залишилися Бодя і Тарантіно, що вони будуть робити. Тарантіно лох на старті, зачекався Нітро. На пожарці дав по вихову каструльку, ну, це був... Хто там далі? Оце ще Бодя. Ну, Бодя, давай. Бідня, вийшов один на один, АК проти УСПА. І все-таки, не судьба. Не судьба, рахунок 12-0. До зміни сторін осталось 3 раунди, до кінця гри 4 раунди. Ну, я навіть не знаю, що тут казати. Хагу, скажи щось. Хагу вагу, короче, він не може слів підібрати навіть. Давно я вже, звісно, не грав таких ланварів з цим ракунком та розривним. Та вони просто вже почали підтримати. United Gaming просто почали підтримати. Це скучно так грати. Вони, ну я не знаю, терористи там, вони рашать, да? От побачили дим, все, всі затормозили, там один смілий знайшовся, забіг, його зняли, і капець, ось тоді по одному просто їх виловлюють і роздають. Якби вони тупо забігали такою масою, типа на плент, один ставив бомбу, там двоє прикривають, троє ховаються, там контролюють ті сточки, було б набагато легше грати, набагато легше. А вони щось, я не знаю, просто один смілий забігає, типа його вбивають, знаєш, а всі остальні, короче, тормозять зразу. Ніхто нікуди не йде, я не знаю. Я думаю, що вони не вийдуть з групи, якщо грати. Ну, в принципі, U-Gaming, тут дуже сильна команда. Вони читають, я думаю, що вони будуть фаворитами. Ну, в одну четверту вони точно, я думаю. Але все рівно, я так дивився, грав там в них. Тейк датів. Не клеїться взагалі. Може тільки сьогодні? А може і вже. Чотирнадцять-нуль. Десятий розрив між командами. Ні, Мікер просто помер. Він прописав, я так поняв. Ні, так, там. Ніам, який так сидить, не знаю, чого вони кікають. Ну це просто питання. Там далі просто не по скілів все не тягнуть, вони взагалі ніяк не тягнуть. А він по тактиках не по скілів, навіть якщо йому цей тип, що зараз так розливає інфу. Ну, бачу, от вони виходять тебе на один, нічого не можуть робити. Натурю не пишуть. Що ГБ. Рахунок 16-0, Рейн на даний рахунок першої карти дозволив 16-6. Все було не настільки спеціально, але було набагато прикольніше. Ну що, всім, ну, в принципі, я з вами прощаюся, з вами зі всіма ГГБ. Хаго останеться з цим стілком на слідущу гру, да, Хаго? Коментуйте. Буду, звісно буду. Ти на хелотвезера чи ні? Ні, я так дивлюся. Ну, давай, короче, я тобі скину з ХВТВ. Ти дійдеш. 16-0. Та там нема вже що рати, там осталось 3 тіпа. Це вже все. 16-0.
там все, там где там звезды в шоке называется. Так как хули, тренд камапаш. Хаба дают, лицей. Бегу заходи. Бежу ты. Все, пацаны, пока. До завтра. А ты же зараз будешь я играюсь? Да-да, зараз же я не знаю, кто там правда, але две карты тоже буду. Так я тоже зараз уже в центр иду. Ну, не гони беса, цього, что сам останется. Так він що, коментатор? Ну, в принципе, коментатор. Все, пацаны, давайте, удали. Давай. User disconnected from your channel. Давай, стелок, тримайся. User disconnected from your channel.